порція, симетрія, гармонія. Два відомі в Івано-Франківську художники Орест Заборський та Валерій Довірак об'єдналися і презентували спільну виставку. Кажуть, це діалог двох мистецьких світів. Не без пафосу додають, роботи не мають нічого спільного, крім любові до прекрасного та масштабної художньої думки з естетичними відтінками. У пана Валерія є роботи, які у мене такі більш жанрові, станковістичні. Одна робота, один портрет і так далі. У нього більше збір матеріалу йде до його якихось робіт, які він безперечно переводив у великі живописні картини. Це деталі намальовані і так. А в мене більш такий плановий, не плановий, як ілюстрація, це вона ілюстрація, жанр, це є жанр портрету, розумієте, акварелі, це чітко. Це все зроблено в реалістичному плані. Козаки в Одесі, народні традиції, школа Новаківського та легенди Гуцульщини. Різнопланові роботи Валерій Довірак об'єднав у 15 окремих стендів. Художник-монументаліст розповідає, це лише тисячна частина його творчого доробку. Найперше показує даму в капелюшку. Це його муза та дружина Христина. До речі, також художниця. У фантазіях художника поруч із портретом дружини – лісові ельфи та мавки. Це моя дружина, це є шотландські фейрі. Лісові ці. Ну і то, отак і називається портрет її фантазії. Так само це наш край. Так само за філіжанкою кави, через то я зробив таку композицію від акасника, квітки, полонини, кінчаючи крокусами. І замки, оце історія нашої. Колись він був професор у нас Возницький, він вже покійний, на жаль. Оце Олесько. Оці замок під гірцях. Спочатку я його колись не розуміла. Він говорить одне, думає друге, робить третє. Але тепер я вже розумію, що він сказав, що він під цим мав на увазі. І так за 40 років хочеш, не хочеш, притрешся. Ага. Я розумію, я завжди, як бачу, що та робота мені щось не подобається, я критикую, він дуже злоститься і каже, що він того не хоче. Я не розумію, але потім поправляє так і каже, що це добре, як завжди. Особливе значення для Валерія Довірака має графічне розп'яття, що в композиції Станіславська колегіата. Скульптурну композицію він змалював із фасаду приміщення музею мистецтв Прикарпаття ще у 70-х роках. Зберіг у пам'яті та долучився до збереження на фасаді. До слова, це розп'яття встановила громада Станіслава у 1932 році. У 80-му році викликали мене тоді секретар обкому Петро Сардачук, Дмитро Громницький, а тут якраз повинні були відкрити художній музей. І таке от розп'яття там. Я зразу сказав, що я це чіпати не буду, бо а він мені, мене обидвоє люди були розумні, кажуть, маєш освіту, маєш розум, ми тебе не заставляємо. І ми зробили виколотку, обгорнули це зображення бляхою під написом «Художній музей». На фронтоні там наверхі ви зараз можете побачити атрибутика художників. Штихель, графіка, стек, скульптор і так далі. Прийшов час, зняли бляху. В іншій частині зали про свої роботи розповідає графік-ілюстратор Орест Заборський. Найвдалішими вважає графічні картини «Наша дума, наша пісня не вмре, не загине» до твору Квітки Основ'яненка та ілюстрації до Шевченківського Кавказу. Решта робіт також вражають різноплановістю. Портрети, натюрморти, пейзажі – це творчий доробок майстра за останні півстоліття. Це може бути і ілюстрація, і просто як одна станкова дошка, яку можна от виставити просто собі як станкову дошку десь там. Не лише візуальна насолода. На ліричний настрій відвідувачів діалогу налаштовували юні музикантки із училища імені Дениса Січинського. Для озвучення виставки обрали фортепіанний квінтет Густава Малера.